На вашу думку, ось ці цифри справді жахливі, які кожного дня надходять до вищого керівництва нашої країни. Наскільки вони впливають на прийняття рішень, коли справді приходять, напевно, тисячами, хочеться, ну, можливо, десятками тисяч, ці жертви. Наскільки це впливає на прийняття рішень? Ну, я не думаю, що там хтось тремтить у нас на Банковій. І в мене достатньо позитивне враження від поведінки президента, його оточення. І я розумію, що мета одна з цілей, безперечно, Путіна – вбити Зеленського. І якщо навіть в такому варіанті розвитку подій він все ще сидить на Банковій, все ще він верховний головнокомандувач, він робить якісь рухи, він сьогодні переназначив там якихось генералів. Тобто там відбуваються якісь дискусії, якісь розуміння, взаєморозуміння. Тому поки Верховний в штабі, то перемога можлива, і я сподіваюся, що вона настане. Я поки не бачу. Розумієте, я зараз ще цинічніше скажу. Я дивлюсь і молюся, щоб зайшли білоруси. Тому що це слабка ланка. Да, це смерті українців. Але це може пришвидшити перемогу. Оці молоді, необстріляні з Росії, студенти, яких зараз туди тягнуть. Я теж сижу, думаю, як би вони зайшли? Оцих необстріляних легше ж воювати з ними. Набагато ж важче воювати з так цим. Так і буде. І я постійно думаю, що я себе ставлю на місце якогось верховного, який сидить і каже, слухай, у них же тут слабка лава. Давай, генерал, от тут же ж. Вони ж самі це роблять. Вони ж у мене інколи таке враження, може воно нікому не сподобається, що не тільки тому, що ми перемагаємо і маємо сталеві зуби, і сталеві ноги, і сталеві яйця. Тому що вони ще й програють. Оце ще один важель. Що оця пиха, яка у них завжди була, та лівою ногою, да шапками закидає. Да, давай. І оце все теж якось грає на українську користь. Тому перспективи непогані, але холод, гаряче серце і холодна голова нам допоможуть.